День для медика Михайла Дивоняка розпочався з вакцинації від коронавірусу. Чоловік вирішив щепитися слідом за дружиною, яку 25 лютого першою вакцинували у Тернопільській області. Михайло за час пандемії не хворів на коронавірус. Щеплення, як і його дружина-інфекціоніст, вважає хорошою профілактикою хвороби. Вирішив вакцинуватися. Ну, по-перше, що до цього вибору підходимо всі свідомо. Знаючи, яка є епідситуація в місті, в області, взагалі в світі, я не хворів ковідом на протязі цілого року, дружина моя теж не хворіла. От тому, для того, щоб бути безпечним для сім'ї, для родини, для оточуючих персоналу, вирішили вакцинуватися. Жодної побічної дії, побічної алергічної реакції чи якихось негативних наслідків чи подій не відбулося. Сьогодні, власне, ми знаходимося на базі Тернопільської міської дитячої комунальної лікарні в поліклінічному відділенні, де також організований тимчасовий пункт вакцинації. Ми планово продовжуємо вакцинувати медичних працівників наших, і сьогодні планується провакцинувати 60 осіб. Щеплюють медиків вакциною Оксфорд AstraZeneca, яка виготовлена в Індії. Тернопільщина 25 лютого отримала 16 тисяч доз, розрахованих на 8 тисяч людей. Загалом мобільна бригада в день може вакцинувати до 100 осіб. Для повної імунізації потрібно 2 дози вакцин. Власне, ми розпочинаємо з першої дози, і друга доза має бути проведена не швидше, ніж 28 днів. По рекомендаціям, це може бути друга доза може бути введена між 4 і 12 тижнем. Дані про вакцинованих вносять у систему Міністерства охорони здоров'я. Багато тих, хто вакцинувалися, запитують, де буде інформація про проведене щеплення. Значить, ця вся інформація знаходиться в електронній медичній системі України, так званий e-health. От там ми зразу, після того, як вакцинували людину, зразу всю інформацію вносимо туди. Вакцинованою вважається людина тоді, коли вже отримала 2 щеплення. Імунізацію в Україні, зокрема на Тернопільщині, планують проводити у 5 етапів. У першому вакцинують людей з критичним ризиком інфікування. Це медпрацівники та персонал, які надають допомогу хворим на коронавірус. У другому вакцинуватимуть людей з надзвичайно високим ризиком інфікування. Соцпрацівників, людей старше 80 років, решту медичних працівників. Третій етап передбачає вакцинацію людей з високим ризиком інфікування та тих, хто виконує функції з підтримки та безпеки життєдіяльності держави. ДСНС, СБУ, поліція, вчителі і інші категорії. В 2 останні потрапляють пересічні громадяни. Тому мешканців міста та області закликають записуватись у чергу на вакцинацію у своїх сімейних лікарів. Може, кожен пацієнт, який має сімейного лікаря, може звертатися і залишити інформацію про те, що він бажає вакцинуватися. І тоді сімейні лікарі, коли підійде саме той етап, коли має проводитися вакцинація тому чи іншому громадянину, буде повідомляти і буде казати, на котру годину, куди він має підійти і буде вакцинуватися. Вакцинація як для медичних працівників, так і для пересічних мешканців області безкоштовна, зазначила Надія Боднар. Україна всього отримала 500 тисяч доз вакцини Оксфорд AstraZeneca. Вакцину закупили за державні гроші.